Сьогодні зранку в обласній бібліотеці імені Тимирязєва відкрилась виставка робіт дітей з особливими потребами. Це вихованці Центру соціально-психологічної реабілітації людей з фізичними обмеженнями «Обрій». В експозиції близько 40 авторських робіт, малюнки, вишиті картини, м'які іграшки. Виставку, яка триватиме 10 днів, приурочили до Міжнародного дня психічного здоров'я. Його відзначають сьогодні. Роман Гардалі. Це Артем Малаховський, вихованець Центру соціально-психологічної реабілітації людей з фізичними обмеженнями «Обрій», представив на виставці свої картини. Їх він малює, тримаючи пензель зубами. Я дуже люблю малювати. Я без цього жити не можу. А ось такі картини вишиває іще одна вихованка центру Наталя. Загалом в експозиції близько 40 авторських робіт. Саму виставку приурочили до Міжнародного дня психічного здоров'я та 7-ї річниці роботи Центру реабілітації «Обрій». Виставка отримала назву «Пересувна». Ми її назвали «Пересувною», тому що ми маємо надію, що вона буде пересуватись протягом от року в різні установи, в різні заклади. Це достатньо така можливість показати нашим вінничанам, що ми є. Що ми маємо певні особливості, але ми навчилися їх долати і з ними жити. Не можна пояснити, як може хлопчина, в якого дуже слабо розвинута мілка моторика, працювати і вдало працювати над тим, щоб робити роботи гачком в'язати. Не можна пояснити, як може молода людина, в якої одна рука працююча, інша не працююча, умудряти шити іграшки. Окрім виставки, вихованці центру презентували міні-концерт. Виставку вихованців Центру соціально-психологічної реабілітації людей з обмеженими фізичними можливостями «Обрій» усі бажаючі зможуть побачити тут, в холі обласної бібліотеки імені Тимирязєва, впродовж 10 днів. Роман Гах, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».